Привіт усім. Вітаю на продовженні Шерлока Холмса, проходження Шерлока Холмса. Якщо бути точнішим, частина 2. Так, я правда не пам'ятаю, не знаю точніше, я пам'ятаю, що я не знаю, що там далі робити, тому я зараз зайду на сайтик, на який з проходженням. Так, де там? Не бачу щось, я закрив вкладку. Ладно. Може я сам розберусь. Довідку з ігровими інтерфейсними підказками можна відкрити, натиснувши F1. У мене на клавіатурі... ні, є F1, просто треба натиснути клавішу FN, щоб її використати. Ладно, не суть. Хоча ні, це ж Windows. Хоча і на Mac все одно це Windows. Окей. Значить, значок дедукції. Значок дедукції вказано наявність доказів. Угу. О, продовжуйте. Треба F1 натискати. Як грати? Угу. R можна натиснути, щоб змінити камеру. F запуск уяви, цікаво. F1 поміч, ну так я ж це... це якраз є поміч. Окей. Змінити персонаж? What? Це як? Так, ну що мені цікаво, це... Змінити персонаж? Що це таке? Запуск уяви і вид. Нічого не робить таке. Це супер бачення. Можна, в принципі, і з першої особи. Так, що ми виявляємо собі тут? Що виявляємо тут? Нічого. I'm not saying another word. Нічого більше не розкажу, добре. Добре, я можу покрутити тут цей вентиль? Не можу. Ну, добре. Може треба в морг піти. Я знаю, що не морг, але... Може бути я щось пропустив. Ні, це зелене. А тут не зелене. These are the suspect's belongings. Так, це зелене, це зелене. А це... I wonder if these are connected. Ага, перейняти з облігацію, бачите? Цікаво. Так, який тут номер 8532? Ось. Now we have the proof that Nelligan's papers were indeed here. It seems that they have vanished, however. Я вже, чесно кажучи, трохи забувся, звідки взявся ця облігація, ну ладно. Слава Богу, принаймні ми точно вгадали щось тут. B треба натиснути, ясно. На цей раз я сподіваюся не чую, навіть коли такі шумні речі тут відбуваються. Бо я зробив тихіше гру. Так, зниклі облігації. Ну так, давайте. І зникла металова коробка. Є-бой. Вкрадені цінні папери. Цінні папери зберігалися у вкраденій металевій коробці. Ну так, сложно.
мотив для вбивства Пітера Керрі. Тут я хз, чесно кажучи, чи це мотив, чи ні. Ну таке щось. Ну, в принципі, він же не моряк. Б ще щось треба зробити. Зниклі облігації, спроба злому. Повернення записника. Спроби злому робилися для того, щоб повернути записник, який лежав у калюжі крові жертви. Це доводить провину людини, яка зробила ці спроби. У каюті Чорного Пітера нелеган шукав цінні папери батька. Це пояснює його присутність на місці вбивства. Ну, я пам'ятаю, що він казав, що наче думав, що він його загубив у готелі, тому... Скоріше за все, він шукав свої цінні папери. Я думаю, невинуватість. I'm not saying another word. Please escort this suspect for interrogation. Це, до речі, м'явкала моя кішка. Сусідка виходить, зараз я її випущу. Скажи ще мяу. Не хочу казати мяу, ну добре. Виходь. Так, я повернувся. Мішку випустив. Тепер поговоримо з ним про злом. Tell me, Mr. Nelligan, what exactly were you hoping to find inside Peter Carey's cabin? I was trying to find some information about my father. Цінні папери, а вже ж. I assume you had another purpose, to retrieve the bond certificates. Am I correct? Yes. I discovered some time ago that a few of the missing securities had reappeared on the London market. You can imagine my amazement. I spent months trying to find them, and at last I discovered that the original seller had been Captain Peter Carey. These papers, they belong to my family, but I could not find them there. Ну, я йому... That's all for now. Well, I will see you soon, young man. Так, окей, які в мене завдання? Розслідувати вбивство Пітера Керрі. Блін, немає більше ніяких зацепок. Серйозно, ідеально. Йо. Що ж робити? А, Б. Space. Ви знайшли всі докази у цій справі, встановили зв'язок між ними. Застосуйте час зробити висновок. Блін. Мабуть, я це буду.
типу, я вірю цьому хлопцю, що там не було цих паперів. Інакше б... навіщо б він за ними йшов, правильно? І я вірю йому, що він свій блокнот загубив дійсно в готелі. Далі, оцей чувачок... Ну от хз, чесно кажучи. Ну він недостатньо сильний, по-моєму, щоб... Хоча почекайте, яким він був? Раніше? Ну давайте прочитаємо листи. Де там документи? Мій любий Ліме, ви були таким добрим до мене завжди, оскільки я вас знаю. Я не можу описати свої почуття до вас, але вони видаються мені гріховними. Це може зле скінчитися. Я боюся наслідків, я боюся йти проти Божої волі. Я вдячна вам за вашу турботу, але я не можу покинути людину, з якою мене поєднав Господь. Це його божественна воля, і так мій чоловік – це хрест, який в мене. Він перетворює моє життя на пекло, але синці загоюються, тож вам не слід непокоїтися про мене. Ну добре, а давайте подивимося портрет цієї людини. Бо в принципі у того моряка немає мотива для вбивства. Хоч у нього є здібність, але немає мотива. У цього є мотив хоч якийсь. А це пожертва, нам не цікаво. Це дівник. Поліція заарештувала незнайомця. Це колишній солдат, який демобілізувався внаслідок поранення. Зараз він веде тихий спосіб життя, працюючи садівником у Вудненслі. Блін, ну це важко. Я не знаю. Лист вилучений у Хартлі. Частину тексту вдалося відтворити завдяки хімічній обробці. Ну окей, давайте будемо читати Хартлі. Я зробив так, як ви просили, добре їх сховав, але я благаю вас переглянути рішення, як клянуся, і пам'ятайте нашу клятву. Я не зробив нічого безчесного, за що ви мене... Я думаю, все-таки це Хартлі винен. Він був солдатом, у нього є мотив. Ну а той моряк просто міг відвідати цього чувака і забути свій кисет. Він зовсім не виглядає як вбивця. Коротше, да, я буду звинувачувати Хартлі. У нього є мотив. Де там Б? Далекий дом. Керрі вбив Ліам Хартлі. Мотивом були ревнощі та кохання до дружини Керрі. Звинуватити Хартлі. Ліам Хартлі був визнаний винним у вбивстві Пітера Керрі. Він має бути покараний з усією суворістю закону. Розум Ліама Хартлі. Це якщо ви прагнете, розум Ліама Хартлі був затьмарений коханням до Джудіт Керрі, дружини Пітера. Це вбивство було скоєно під впливом пристрасті та емоційним тиском. З усім тим він має відповісти за свій вчинок перед законом. Я не бачу сенсу його виправдовувати, давайте його звинувачувати. Погнали. Моральний вибір, блін. Це важко. The case is solved. I am now ready to present the guilty party. So tell me, who killed Black Peter? It was Liam Hartley.
That doesn't surprise me. I've never seen a guiltier-looking fellow. He was in love with Judith Carey. It caused a conflict that proved fatal for her husband. I see. Come on now, let us confront him. Цікаво, якщо я помилився, що тоді буде. Тобто, чи є тут взагалі можливість помилитися? Блін, треба закривати Windows. Liam Hurtley, you are formally accused of the murder of Peter Carey. We are aware that you were in love with Carey's wife. He was a violent and irascible man. He needed to be eliminated. You had no qualms. But that's absurd. I'm innocent. Well, we caught you, lad. The case is resolved, Inspector. I shall return to Baker Street. Very well, Mr. Holmes. Goodbye for now. Блін, мені здається, наче неправильно згадав, але... Ліам Хартлі вбив Пітера Керрі і намагався приховати свій злочин. Завдяки вашій дедукції було викрито його роман з Джудіт Керрі і встановлено, що Хартлі був у Менслі. Ви вирішили притягнути його до відповідальності. Кількість доказів 16. Висновок Хартлі винний. Вирок звинуватити Харлі. Утримайте, щоб перевірити себе. Спойлер. Ну давайте перевіримо. Що Хартлі винний? Тобто він не винний? Блін, я не зрозумів. Ну, можна переграти кінцівку, в принципі, але я не думаю, що той чувак, що залишив кисет, його вбив. Ні, ну він міг, його мотивом могло бути те, що багато грошей. Ну добре, давайте переграємо кінцівку. Значить той, що чувак Шмаряк все-таки вбився. Окей. Цікаво, чи мене зараз чутно. Напишіть плюсик під коментарі, якщо мене почули. В принципі, ні, очевидно, що мене чутно, бо тоді не було шуму. Просто зазвичай шум. Ну ладно. Значить, все-таки це прояв сили. Це доводить провину. Невинуватість Харлі. Він був призначений на вбивство Пітера Керрі і має бути покараний. Патрік Кернс був Пітера Керрі, але це був незумисний злочин. Він мусив захищати від збройного, безтямного і сп'янілого моряка. Ну, давайте виправдаємо, бо він мені подобається.
А, ми, мабуть, їхали за моряком. Good afternoon. I must be at the wrong address. I'd like to speak with a ship's captain, a Captain Ahab. Is that you? No, my name is Sherlock Holmes. That detective fella? So, you wanted to see me? That is correct. We need to talk. About what? About Black Peter, who was killed in his own hut with a harpoon. You know, don't you? Yes, How? the tobacco pouch. You recognized it. The sailor. It was you. Unbelievable. Well, fine. I confess. But if you really do know everything, you should also know that I didn't want to kill him. He made me do it. I know. Did you know about this story with the bond certificates? Did you need money? Yeah. I just wanted him to cough up a little silver. I'm out of work, and I thought maybe he could help me. Well, he refused outright, and he insulted me. I reminded him I knew all about that murder he committed at sea in 1883. Then he got mad when I spoke about his treasure. I barely just had time to throw the harpoon at him before he could jump at me with his knife. You know the truth. What will you do now? I ask that you return the bond certificates. Keep some of them. You will need them in your exile. It is better that you leave the country for a few years. And you won't say anything to the police? I will not say anything as long as you return the money. Well, I'll do as you ask. But what about Inspector Lestrade? I will deal with him. Goodbye. It's good that you asked me to come, Mr. Holmes. We do need to talk. About what? What do you mean? Our case, Mr. Holmes. You sent me a message via your little thug, His name is Wiggins, Inspector. telling me that the case is solved. Well, Mr. Holmes, tell me, who is our murderer and where is he? The morgue. Eh? His name is, or rather was, Pablo Coventral. He was also on the ship with Peter Carey, and he was a harpooner. I'll tell you everything, Inspector, but do calm down. Mrs. Hudson will bring us tea and orange cake. Orange cake? You're spoiling me, Mr. Holmes. That's my favourite. Ah, Mr. Holmes. Inspector Lestrade told me that I should thank you for clearing my name. He also said that you were waiting for me here. I came as fast as I could. I cannot thank you enough. It is all because of you that this nightmare is finally over. I believe that this belongs to you. My father's securities. Incredible! But how did you get them? It would take far too long to explain. Tell me. This is extraordinary. You are a genius. Then that may serve as an explanation. Goodbye, Mr. Nelligan, and good luck. Goodbye, Mr. Holmes. And thank you. 1,000 times thank you. Окей, і перевіримо. Єс, Кернс винний. Пітера Керрі вбив професійний гарпунник Патрик Кернс. Лише він здатний на такий влучний кидок. Його кисет з чином був знайдений в каюті Керрі, але злочин не був умисним. Кернс захищався від озброєного і розлюченого сп'янілого моряка. Ви вирішили виправдати Патріка Кернса. Окей, крута кінцівка, мені подобається. Все, прийняти рішення. Увага, ви скоро ж закінчите цю справу і перейдете до наступної глави. Натисніть так, щоб підтвердити свій моральний вибір. Натисніть ні, якщо хочете зробити інший вибір. Так, мені подобається. Угу. 81% людей зробили так само, як я. Окей. Рейтинг особистості співчутливий.
Таємниця зниклого поїзда. Ще разу після огляду персонажа в журналі розслідування в розділі портрети персонажів з'являється... не встиг дочитати, ну ладно. Окей, я, значить, кастомізую свого персонажа і на цьому буде все, мабуть. Хоча... Хто мене зупиняє? Я можу і далі грати. Після кастомізації. Так, продовжимо. This trip to the countryside will be good for you, Holmes. As your friend and your doctor, I really do recommend that you give yourself a complete change of scene. Fresh air, brisk walks, bird watching, chopping wood. Sounds intolerable. I mean, certainly it sounds delightful. But you haven't yet told me who your friend is, the one we're going to visit. He is a bee lover. A bee lover? Do you mean that he keeps bees? That must be Mrs. Hudson, bringing the warm cloth that I requested. There is someone to see you, Mr. Holmes. I have no time. Send whoever it is away. Yes, Holmes, I really think we ought to leave now. Mycroft. Sherlock. Oh, Mr. Holmes? Perhaps you don't remember me. I'm Dr. Watson. We met at the Diogenes Club a few years ago. I documented our encounter in a short story I gave the title The Greek Interpreter. He does remember you, Watson. My brother remembers everything, and that is why he is so valuable to the government. We're about to depart for the train station. I know. You know? Sherlock, I need your help. There are people who presently threaten both our country and the crown itself. You must help us with those methods of yours. Need? Help? Those are not words I would readily associate with you, Mycroft. I wrote you a letter, but you did not reply. And this is not about politics. It's about people. People similar to those whom you pretend to defend in your petty detective affairs. Everything is about politics with you, Mycroft. I'm not interested. Have some of your agents, your spies, or worse, undertake this job of yours. You are defending your people, and they have little to do with the people I choose to help, I can assure you. That is the point. You think exactly as they do. Who are they? The Merry Men. He is talking about the Merry Men, a band of idealistic terrorists. Sherlock, do please think about it. They are planning something diabolical. Your country needs you. You need me, Mycroft, and you are not the country, although if your waistline expands very much further. Mrs. Hudson, tea will not be necessary. Dr. Watson, the train conductor, Mr. Parker, is aware that you will be 7 minutes late. You are in the 4th car. The train will be waiting for you. Sherlock, enjoy your time in Staffordshire. And do, please, at least write to me on your return. Таб. Сувеніри. Гарпуни, які вбили чорного Пітера. Окей. Що це таке? Пітера Керрі вбив професійний гарпунник Патрик Кернс. Лише він здатний на такий влучний кидок. Його касети з псюном був знайдений у каюті Керрі. Але злочин не був умисним. Та добре, добре. Окей, чудово. Я хочу перевдягнутися. Це справа взагалі я розслідував першу справу. Фермер. Та ні, не треба нам фермер. Але теж не треба моряку.
все. В принципі, можна розхистити. Я буду розхистити. Блін, розкрити цей злочин, щоб розблокувати всі варіанти маскування. Блін, який цей злочин? Я вже на тому злочині розкрив вже достатньо. Типу, мені сказали, що якщо я той злочин розкрив, то мені все дадуть. А що це таке? Що це за бардак? Дивіться, він теж заблокований. Я не розумію. Блін. Капець. Я не можу його зробити лисим, наприклад. Не можу зробити лисим. Я нічого не можу в цій грі. Watson, I'll hold a cab for us. We leave in 5 minutes for the station. До речі, я незабаром буду їхати теж на тиждень на відпочинок у Карпати. Продовжити. What a gloomy night. It was warmer inside the waiting hall. Since the station master told us that the train is about to arrive, we should not have to wait very much longer. Yes, at last. Attention! The train is arriving at the station. Please stand well away from the platform edge. I'll take your bags and your blasted archive suitcase. But, Holmes, the headlight. It's faded away. Something is wrong. I can't hear any sound from the incoming train. Excuse me, sir. Can you explain what has happened? I don't know. It's as if the train vanished into thin air. Holmes, say something. Quick, fetch a lantern and let us take a look. It's too dark. Only fog and rails, nothing else. There is no use in stumbling around here at night. We will come back tomorrow. Чи цікаво, чи туман зникне. Знову екран завантаження. Я думаю, поки що у вас ще немає доказів, будь ласка, продовжуйте розслідування. Будь ласка, пишіть без дефіса. Окей. Злочин та покарання.
Well, here we are again at Evesham Station. We have a full day ahead. Let us begin our investigation. Огляньте місце злочину. Розкрийте таємницю зниклого поїзда. Огляньте рейтинги в місці зникнення поїзда. Дивіться, Q, змінити персонаж. Але нема такого. Ну що, побігли? Вот. Evesham. А, я не можу туди йти, виходить. Ну, окей. Мені цікаво, чи я зможу зайти всередину сюди. Можна. Круто. Не впав? А, бо тут є сходинки. Туман не пройшов до кінця. Атмосферненько. This is the place where we saw the train vanish last night. A discarded item, possibly thrown from the train. A discarded item, possibly thrown from the train. There are no tracks or footprints on the ground. Railway sleepers, nothing unusual. There are no tracks or footprints on the ground. The rails have not been touched. There's nothing unusual here. There are no signs to indicate that the train ran off the track, nor are there any other traces. There is nothing whatsoever. There are no clues. But then, a negative result is also a result. Oh, I see what you're getting at. No clues and you're smiling. Yes, Watson, I do smile on occasion. This mystery appears very promising. This investigation won't be simple. We shall require a map of the region. Perhaps the station master could lend us one. Папа, я можу бігти далі? Мабуть, ні. Не можу. There are no tracks. The whole train just disappeared. It's unbelievable. Holmes, how is it even possible for a train to disappear? Та хто знає. Витяг привод якийсь. Ну мені не треба квитки. Для чого я сюди зайшов? Хоча, може я сюди можу зайти. Але я можу грабнути їхні. A telegraph.
Телеграму. Message to all station. Mr. Robinson is located at Bridgetown Station. A new telegram. I think we should meet this Mr. Robinson. До відома усіх станцій. Містер Робінсон перебуває на станції Брідінгтон. Рухомий склад. Here is the train set. Напрям Ноттінгем, Лондон. Тип поїзд ЛНР номер 324. Склад локомотив, вагон з вугіллям, вагон першого класу, поштовий вагон, спеціальний вагон, замовлений Робінсоном. Вагон другого класу. Тоді я все подивився тут на цьому столі. Mediand Railway. Ilkley, Bolton, Abbey. На смітник не можна дивитись? Окей, яка тут лампа? Електрична. Окей. Перейти до глядачі станції. Good morning. Allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes, and this is my friend and colleague, Dr. Watson. Yes, I remember you. I'm Station Master Everett. You were here last night. So, you are Mr. Holmes, the great detective. Will you be investigating what happened? I shall indeed. It is extraordinary that an entire train could disappear like that. And to think of all the poor people inside it, the passengers, the driver. Ну, обручка. Що це було? Ага, якась пірічка пролетіла. Окей. Ага. Відзнака залізничника. Ладно, я хочу ще дослідити. Плями бруду. І там щось на букву С. Цей ланцюжок виглядає цікавим. Ну блин, я хз.
Ну ладно, давайте в першому зробимо пропуск, бо я не знаю, що робити далі. Все вибилося. Бо взагалі-то я на нього наводив раніше. Навелося. Ну ладно. Інформація про поїзд. I would be glad to have a detailed map of the local railway district. But of course, please. Take the one that's pinned inside the waiting hall. Окей, і останнє, що ми можемо зараз з ним поговорити, це... Could you please give us any details about the train? Well, there was nothing so very special about it. At least not that I can recall. My memory's not what it used to be. However, if you need it, you can have the train composition report. It's inside my office. According to the train composition report, there was a special wagon. What does that entail? That's a highly secure car, ordered by a private party. It is generally to carry something of value. Those wagons have iron walls, you know, without any windows, and they're fitted with a complex key lock. That is important information. Do you know what was inside this particular wagon? Certainly not. No, that's private, and it's not my responsibility to allot the wagons to whoever. See you later, my good man. Те, що було поділ. Завдання. Розкрити таємницю зниклого поїзда. Знайдіть мапу місцевості. Вона знадобиться для розслідування. Дізнайтесь, що було у спеціальному огляді. Railway post bags. Залізничні мішки для пошти. Цікаво, що вони якби дослідили, що було діло. Такі мішки для пошти. Може десь таке досі використовується, не знаю, я ніколи такого не було. Десь треба карту знайти, правильно? Holmes, how is it even possible for a train to disappear? Ось мапа залізниці, нарешті. This map will be useful. Фінішем Ноттінгем. До Лондона, до Ноттінгема. Тут потяг зник. Може він якось підземний пішов? Ну, як я не знаю, що було в секретному потязі. This part is probably from a locomotive. Запчастини.
купа сміття. An old locomotive bell. Старий паровозний дзвін. This part is probably from a locomotive. This place serves as a storage area for the station. Бачите, редукції. Там же ж було написано, що це склад. Warehouse. Ось. Warehouse, train service. Holmes, how is it even possible for a train to disappear? Це ж якийсь старомодний вилик. Схоже на те. Тільки туди немає входу. Ну нічого, я хочу подивитися все одно на цю штуку. Ну так, це якийсь такий дивний вилик. Можливо, двомісний. Окей. A telegraph. Чого я не можу подзвонити по цьому телеграфу? Ну, типу, я не знаю, як він працює, але, ну, блін, Шерлок вже має знати, як працює телеграф. Да. Типу, блін. О, двері. There was a building here not so long ago. But I don't understand, Holmes. Why would anyone destroy the shed in such a manner? It was disassembled in great haste. It is most odd. Руйнівні будівлі. Нічого тактичного. Сліди коліс. Гада сліди. Сліди важкого транспорту. Traces. Let's take a closer look. Що? The distance between the tracks is about 6 feet 7 inches. 2 метри. The vehicle would have been heavy, as these tracks are quite deep. These traces are relatively fresh and were made by a large truck loaded with materials. Неподалік від іншого є розібраний склад навколо. Глибокі сліди великого вантажного транспортного засобу з 2-метровою колісною базою, який, ймовірно, перевозив матеріали.
This road should lead to the town of Evesham. Я не можу туди піти. В такому разі, я так розумію, треба базікати за тим чувачком на станції. На це ти кажеш, що буде на локомотив, так? Це не схоже. Це я не знаю що, але це не який не локомотив. Там куди я біжу, в принципі, там же ж заблокований прохід. Потякаємо з цим чувачком. Катсцена, ура. Розібраний склад пасажирського поїзда. Was there anything exceptional about any of the passengers aboard the train? What do you mean? Like officials? I wouldn't know. Oh, but now that you mention it, yes, there was something. There was a message from Bridlington station saying that the train had been delayed because of an issue with the passengers. What kind of problem that they didn't say? That is interesting. You mentioned a problem at Bridlington station. I should like to visit this station. Could you mark it on the local map? Of course. It's a suburban railway station. You might take a cab there. It appears that there was a small warehouse near your station and that it was disassembled. Why is that? It was burgled overnight about 2 weeks ago. The police have already started their investigation, but I doubt that they'll find anything. What was inside the warehouse? Nothing of value. A few hundred feet of standby rails and some spare railway parts. But it wouldn't be easy to steal all of that. Why would anyone want to? See you later, my good man. Окей, йдемо до кебу. Тут же ж десь на шкіл чекаємо. Ось. Ну, тобто... Бридлінгтон. Чого це?
Мені цікаво, чи дадуть мені тут нову карту, я думаю, ні. Railway post bags. Склад. Атмосферні звуки. Це все може порушено. Так, тут я вже був. Там нічого цікавого немає. Нація тифлу. Хто? Розгнівається. This is an absolute scandal. It's always the same with these rail companies. No respect for the customer. Робочий одяг. Дешевий квиток. Опа. Загрубіла шкіра. А на іншій руці нічого не той. Ну. Угу. Портрет персонажа сформований. Чо я ж вже це зробив. Навіщо мені опція, що це ще раз дивитися? Please calm down, sir. What is your concern? Concern? What is my concern? I'll tell you what my concern is. Last night I were on the train as usual with my colleague, heading home. Then along came this ridiculous ticket inspector, who started arguing that our tickets were invalid. He made us get off the train, and he was extremely rude about it. Were you aboard the train that vanished last night? Yes, I heard that it disappeared, but I don't care because we would have stopped before then anyway. Our tickets were valid and no doubt about it. And then, to top it all, the ticket inspector pushed everyone else out too, except for a bunch of rich. Well, of course their type don't need a ticket. Can you recall anything more specific about this fortunate group? Well, yes. They were all foreigners. Spanish-looking toffs with snake eyes. Goodbye, sir. Розгніваний пасажир. It's a scandal! An absolute outrage! Так, почекай, тепер у мене можливість, як його... Ну, блін, так... Той чувак сказав, що його висадили, а це ж аргумент.
Робінсон, по-моєму. Good day to you, sir. Good day. To whom am I speaking? My name is Sherlock Holmes, and this is... Are you a representative of this damned railway company? Because I have a complaint. We are not from the railway company. We are... Well, in that case, Mr. Shamrock Flomes, please excuse me, but I'm not in the mood for idle chit-chat at the moment. Австралійський капелюх, хоча я нового поновів. Кек. Дорогий одяг. Масивна золота каблучка. Крокодилова шкіра. You must be Mr. Robinson, is that correct? Yes? I am leading the investigation of the disappearing train. It would help if you could answer my questions. Ah, well, all right. I have nothing to hide. I presume it was you who placed the order for the special wagon. Yes. It was to transport my valuable prototype safely to London. My prototype is a revolutionary device. It is capable of producing electricity. I'm a businessman and an engineer. I had already found several potential customers for my invention, but I was very optimistic about the directors' board who were travelling on the train last night. Mr. Robinson, could you please clarify? Were you travelling alongside your prototype? Yes, I was. But I had to step off the train. And all because of this stupid station master. I received a telegram declaring that an important person, a Mr. Bromsby, wished to see you in the waiting room. I merely informed you of this. Mr. Bromsby is a wealthy gentleman. His interest in my invention was truly unexpected. So yes, of course, I agreed to see him. Unfortunately, he wasn't there. I thought perhaps he might have been delayed, so I chose to wait a while. But despite my requests, the train left the station without me. Absolutely unacceptable. The timetable is strict. We cannot wait any longer. The regulations You require are the an train to be idiot. on time. You will pay for it. I will sue you. This revolutionary machine of yours, was it very valuable? For God's sake, sir, it is priceless. It could change the world we live in. And yet, I was selling it for almost nothing. I am a humanitarian, you see. I do not know if I will ever be able to get over this disaster. I cannot believe that it disappeared with that damned train. You mentioned a director's board. Which company do they own? The Chilean Barcazas Company. I had made an appointment with them. Now they are lost, along with the train and my prototype. What do you know about the Barcazas Company? It's a large South American company. They showed a great deal of interest in my prototype, and they seemed wealthy enough to do business with. The ticket inspector forced all the passengers from the train except for the directors of the Barcazas Chilean Company.
I will not move from here until I receive my refund. Доглядачі станції, поговоримо з тобою. До речі, я міг би вирізати всі ці моменти, де, типу, темно і нічого не... Good day to you, gentlemen. How may I help you? Good day to you, sir. My name is Sherlock Holmes. I am investigating the unfortunate disappearance of last night's train. I see. I'm Station Master Bertram, but my supervisor has not informed me about this. I do not know if... Do not worry. I have only a few questions. Коротше, я міг би це зробити, але це довго буде немає термінатора. Station Master Everett from Evesham told us that you reported a problem with some passengers last night. Indeed. This train is a regular line for those who work at Nottingham. But yesterday, everyone was asked to get off the train here at my station. I've no idea why, and it delayed the train. But the worst of it is that now I have to deal with two furious passengers who are complaining about the company's service. They stayed here the whole night, but people do not usually pay much attention to the regulations, you see. There are very strict and clear rules. Paragraph 234 of Article 2G-43 states that in the event of a complaint, you must... Yes, thank you. I understand. Молодий. Чистий одяг. Victorian Railway. Instructions for Station Master. Інструкції для черпнення прямо. Чи сталося вчора щось звичайне? Apart from the passengers disembarking, did you notice anything else that was unusual last night? I did. And I mentioned it in my report to our higher management on the matter. What was it? Sorry, but I can't tell you. The station master's reports are confidential. Confidential, you say? How long have you been working here? I've worked here long enough to be quite capable of managing a railway station. Звіти доглядача є конфіденційними. Недосвідчений доглядач станції. Розібраний склад, рухомий склад. Мапа залізниці, поїзд затримався. Let me speak frankly, Mr. Bertram. Your age and your lack of confidence in your position are quite apparent. You cannot deny that you have only recently completed your studies. I was at the top of my class. Listen here, young man. I am aware that you wish to protect yourself behind all these regulations, but I represent the law. And you are obstructing the investigation of an important case. I would suggest that you cooperate with Mr. Holmes. Think of your career. Ah, that is... well, I'll tell you everything. First of all, I scolded the ticket inspector, for it was he who asked the passengers to leave the train. It was not his right to do so. He was very rude. And then, later on, I received a most peculiar telegram from my colleague at Chesterfield Station, the next stop along the line. What did the telegram say? Well, that was the peculiar thing. It was almost unreadable. It was full of errors and awfully vague. It was hard to understand if the train had correctly passed that station or not. You can read it for yourself. We ought to visit Chesterfield Station. We need to confirm if the station master saw the train or not. Залізнична станція Чертефілд.
Спостерігач станції Брідлтон досить молодий. Він намагається утримувати свою форму в чистоті і ретельно виконує свої службові обов'язки. Свіжі плями чорнила на пальці правої руки вказують на те, що останнім часом він багато писав. Здається, він практично закінчив своє навчання і отримав... Це практично? Практично. Добре. Закінчив своє навчання і отримав першу серйозну роботу в своєму житті. Молодець. Ця людина дуже багата і володіє високим статусом у суспільстві, на що вказує його дорогий одяг і золоте кільце. Австралійський капелюх і взуття зі шкіри крокодила дозволяють зробити висновок, що він іноземець і приїхав до Англії у справах. Одяг пасажира і загрубіла шкіра рук видають у ньому представника однієї з робочих спеціальностей. Він один не без багажу. Він не на відпочинку з дружиною і не подорожує. На цьому поїзді він щодня їздить на роботу і назад. Очевидно, він добре знає станції, маршрути тих, хто їздить тут кожен день. Цій людині років 60, судячи з портретної обручки, потертої. Він одружений вже багато років. Свіжі плями землі на рукавах видають його любов до садівництва. Старий значок начальника станції говорить про те, що він тут працює дуже давно. Все це вказує на його бажання жити тихим і цивільним життям. Ну, поговоримо ще з ним. Don't touch anything, please. Я почіпаю щось, якщо можу. Друкарська машинка, добре. A telegraph. Так, тут нікого нема. А що буде, якщо я побіжу? Ось. Карта відкривається. Не пішов. Я не можу сюди війти, але я хотів би поговорити з тим чоловіком. Злочини. А я не можу туди пройти, походу. Чи можу? Ну, давайте спробуємо пройти. Давайте. Тут я вже був. Це буква Т. Що буква Т? Щілина у підлозі. Аркуш паперу. Документ. The insurance policy for Robinson's machine. A significant sum. Страховий поліс такий-то. Невидиме ім'я Томаса Л. Робінсона. Засвідчує страхування прототипу його винаходу до автономний електрогенератор. Цей поліс покриває до 50% вартості прототипу у випадку його втрати. Максимальне самоочікування 15 тисяч фунтів. Термін страхування 1 рік із можливістю продовження. Ну, походу все, я знаю, це сам цей Томпсон Робінсон. Його викрав, щоб він платив це гроші. Ну а що?
великі гроші. Ти не хочеш побазікати, дядька? Якщо я з цього боку підійду, все одно. Диви, я Шерлок Холмс до тебе підійшов. Не хочу побазікати, як ти можеш. Як ти смієш? Безсовісно. Нахабник. Добре, що ще тут можна побачити? Може я можу клітку відкрити? Може чи робити спробую? Ні, не можу. Двір цей трохи такий собі дуже призуплений. Бурківка там трохи розбита, чи не бурківка, як це називається. Те, що там вздовж доріжки. Добре, давайте до Честерфілда поїдемо. Так, я поки відійду на секунду. Я повернувся, вибачаю, що так довго не було. Ну ось ми приїхали в цей, як його там, Частина, чи що? Честерфілд, вибачте. This bin is full of empty bottles. The whole train just disappeared. It's unbelievable. A telegraph. На всіх цих станціях телеграф, лише їх поєднання. Ага, я розумію цю справу.
How could he fall asleep at work like this? Excuse me, sir. Wake up. Ah, his breath. He must have swallowed half a distillery. And that explains the how. By his sleeping off the alcohol, you mean? Wake up, please, sir. Huh? What? The 18 hours 72 train has arrived? Good day to you. We are investigating the disappearance of last night's train, and we should like to ask you a few questions. Were there any passengers who got off that particular train at your station last night? No, nobody, it seems to me. Although I did not leave my office, so... No doubt you were very busy. You don't say. You can't ever get any peace around here. Now you have to send a telegram each time a train arrives and departs. Чистий одяг. Одружена. Фляжка. Проволока. Station Master Bertram from Bridlington showed me a strange telegram that he received from you last night. It concerned the train, but it was barely comprehensible. What? He's a fastidious little twerp, that Bertram. I remember everything quite clearly. It was late, and I was tired, but I did my work. So what? There's no need to be so petty. You were not tired, you were inebriated. Tell me the truth now, or I shall not hesitate to document your state in my report. My friend means that you will end up by being sacked from your position. All right. So I was drunk. I don't remember all of yesterday, to be truthful to you. Please don't go harsh on me. Holmes, this man has consumed a considerable amount of alcohol. He's not entirely helpless yet, but... It will not be long before he is. Obviously, his testimony cannot be trusted. Доглядач у Честерфілді ненадійний. Проїхав Честерфілд проїзд, проїхав станцію Честерфілд, хоча ми не певні, що доглядач станції відзвітував про це. Поїзд не проїжджав станцію Честерфілд, доглядач станції напився і його свідчення здаються ненадійними. Він міг відзвітувати про поїзд, який не бачив. Так, я думаю, так. Азбука Морзе. I had thought that all station masters knew the Morse code, but apparently not. A fishing advertisement. Best fish at our lake. Цікаво, найкраща риба на нашій річці.
locked. There is no sense in asking the station master to open it. We shall have to pick the lock. Цікаво. Дуже рідний замок, чесно кажучи. Ладно, це наш такий зламаний замок. Я думаю, тут буде щось важливе, правильно? Не даремно ж ми все. Railway post bags. Інструменти. These tools were used quite recently. They are still muddy. We should ask about them. Чи я не можу пройти? The whole train just disappeared. It's unbelievable. Можна на обидві сторони пройти, прикольно. Чекайте, там якась була підказка, походу. Коли я був всередині. Ось тактичний зір. Підлога. Bags were recently dragged here. French wine, a remarkable vintage. These bottles are too expensive for a station master's wage. They were likely taken from the parcels. Shameful. French wine. Я прошу отметив, що там підказка була. Давайте подивимось, що тут. A handcar wheelbase. Interesting. It appears that elements of the same construction were scattered everywhere. Чого це воно завантажується раптом? Watson, please tell me, do you believe in magic? Of course not, Holmes. Then you are of the opinion that a train cannot simply disappear. Well, we both know that that is obvious. Why are you asking such peculiar questions? A little patience, Watson. You will understand my point quite soon. So, are you quite certain that you saw the train at Evesham Station? Yes, of course. We saw it coming. The headlights, and heard the whistle. But that is it. We didn't see the train itself. But... Oh, Holmes, I'm a little confused. Геніально. Запчастини до дрезини. Кумедно звучить. Схоже, розібрана дрезина безпосередньо пов'язана з нашою таємницею. Зберіть дрезину, щоб з'ясувати, чи можна з її допомогою зімітувати зниклий поїзд. Ну добре, давайте зробимо. Дослід з муляжем поїзда. Дослід. Давай.
I should use the appropriate object here. I should use the appropriate object here. Кріплена трубка. I should use the appropriate object here. Можеш. Чого ж ти не лягаєш, ёлки-палки? I should use the appropriate object here. Давай, кладися, що ти? Не розумію. Ну ладно, можна пропустити, в принципі. Ладно, може ще хоч щось я зможу вкладати перед тим, як пропустити. I should use the appropriate object here. I should use the appropriate object here. Окей, давайте глянемо на те, що вийшло. So, now here we have the fake train that we saw approaching Evesham Station last night. Doesn't look much like a train to me. Be patient, Watson, I haven't finished yet. Try using your imagination. Our train requires only a headlight and a steam whistle.
The long pole is now attached. It will allow us to connect the headlight. The headlight is attached. The steam whistle is now connected. Holmes, what can we do to make the steam whistle work? It is elementary, my dear Watson. We shall need a fire extinguisher. Holmes, what can we do to make the steam whistle work? It is elementary. Цікаво. Я би не здогадався, що це треба вогнегасник. The fire extinguisher. Now let us see what we have here. First of all, let us pump the pressure inside the extinguisher. First of all, let us pump the pressure inside the extinguisher. Окей, давай зроби це. The steam whistle is ready to be used. Watson, I do believe that we have created an exact replica of the train that vanished in front of us last night. The criminal mind can be most inventive. I am somewhat in awe. So such a thing is possible. If someone went to all the trouble of creating this fake train, then it was surely with the intention of stealing the real one. Ah, Watson, you should not jump to conclusions. In fact, this does not tell us very much at all, except that the train did not evaporate into thin air. Although you half suspected it. Huh. At any rate, we now need to find where the real train might be hidden. I suggest we use my archives to find a more detailed map of our surroundings. Well, I hope that justifies our having to load your massive archive suitcase onto the cab. It made us extremely unpopular with our driver. Муляж поезда. І... Запчастини прекрасно. Поїзд зник раніше. Хтось... Ой, поїзд не доїхав до Івшема. Він зник раніше. Хтось імітував його за допомогою дрезни і запасних частин до потягу зі станції Честері. Викрадені рейки і спеціальний вагон. Йдемо тоді до наших архівів. Шукати стара мапа. Now we have two maps. We must combine them properly. Як же ж мені їх поєднати? Ось тут.
По-моєму, я поклав його ідеально. Here it is. There is a side branch to the railway. Its first switch is located between Bridlington and Chesterfield stations. There is one more station to be visited. It is located between Chesterfield and Evesham, and there should be a side railway to the nearby quarry. There is a small section of a railway at the end of Evesham station. Ну, я пограю ще 10 хвилин і все, тому буде все. Куди мені, на станцію якусь, чи на стрілку? На стрілку, логічніше так. Так, я відійду. Що ж, я повернувся. Не пройшло і півроку. Що ж, вилка, що ти мені скажеш? The switch is rusted, but it still works. The switch is rusted, but it still works. The switch is rusted, but it still works. Шахти. Блін. А чого я не можу піти, де було логічно? Ну, лол. Оглядач станції Честерфілд справжній алкоголік. Колір його обличчя і особливо носа не дозволяють засміятися в цьому ні на йоту. Навіть його хобі пов'язане з різдвяною. Він любитель риболовлі. Однак дружина явно добре піклується про нього, незважаючи ні на що. Він ледачий, неуважний, явно не в змозі нормально виконувати свої обов'язки. Ну блін, щось я даремно сюди їхав, походу. Бо тут я нічого не можу побачити більше окрім. Цієї вилки. Окей, якщо я зараз поговорю з Ватсоном. The whole train just disappeared. It's unbelievable. Тупувати, ми ж вже з'ясували, що це не потяг, а муляж. The whole train just disappeared. It's unbelievable. Такий як Ватсон.
Як він називається? Ватсон чи Вотсон? По-моєму, Вотсон. Ватсон. Правильніше, по-моєму, Вотсон. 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 Не знаю. Вотсон, Ватсон. Тут мила атмосфера знову тоді. І бих-бих-бах, і ми врізаємося в карту. Ні? Ось карта. Добре, вийду на станцію. Я знову відійду. Знову тут. Повернувся. The whole train just disappeared. It's unbelievable. Train station. A funny character. He looks anxious. And he is not an Englishman. Newspaper articles on horse racing. Hurdle, steeplechase and flat racing. He is a true enthusiast, Holmes. Betting slips for horse racing. Чого на тішечки не може подивитися? Дивно. Що все подивилось. Хоча, бачите, він не зелений.
якась точилка. Та не знати великий одір для лиця. Їх можна обернути. The sums are quite impressive. It can be an expensive vice. This man had probably used all his savings. A telegraph. New direct route. Торнхіл. Пряма дорога. Чудово, добре, що далі. Не доходить. Давайте подивимося. This scent is familiar to me, but in order to recognize it, I must combine my associations into one. Sombrero. A greenish-brown cigar with a strong aroma, a hint of peppermint. Ricardo. You already know the name of this man? Holmes, you amaze me. No, Watson, I refer to the cigar. It is a Ricardo Turrent, a Mexican cigar of an excellent quality. Quite an expensive one, too. Хотілося б таке спробувати. Так рекламують. The whole train just disappeared. It's unbelievable. Попільничка. Опалений папірець. This ashtray is full of ash and cigar stubs. Apparently, there was a conflict between the Mexicans and the Chileans. A greenish-brown cigar with a strong aroma, a hint. These ashes and cigar stubs are similar to the one that we found on the floor. Some of the stubs were recently smoked. There are others that appear fairly old. That means that the fellow spent several days here. Judging by his clothes, he's hardly a traveller or a tramp. Well concluded, my dear fellow. A man who smoked the Ricardo brand of Mexican cigar spent several long days at Doncaster Station.
This ashtray is full of ash and cigar stubs. Не зрозумів. Я ж вже все тут подивився. This ashtray is full of ash and cigar stubs. Ні. Вже розглядане, бачите. Що там стаб? Може треба поговорити вившим з кимось. Докази поміщені спеціальними значками можна використовувати для дослідження. До речі, про лопати, щось там ми ні з ким не поговорили. А, точно, треба було ще цього чувака спитати. Ой, да. Ну ладно. Завдання. Holmes, look. There's a flooded area over here. I believe that the flooded area might be worth checking. Можливо, туди потяг пішов. Good day to you, sir. My name is Sherlock Holmes, and this is Dr. John Watson. We are investigating the case of the vanished train. Is that so? Well, good day, gentlemen. I am Mr. Duff, the station master of this station. I'll be happy to help you in any way I can, but there's not much that I can tell you about last night. Може, ти нам не можеш нічого розказати, але ми можемо щось про тебе дізнатися, принаймні. Так, 4 якихось факти треба дізнатися про нього. Меланхолік. Як його? Наче він розвівся. Немає годинника, наче він бідний. І щось на букву Г. Або Г. Відсутній гудзик. I observe that you are a gambling man, Mr. Duff. You had hoped that your relocation to this small town might have helped ease your addiction, but it was not to be. I beg your pardon? Addiction to what? We found a number of horse racing tickets inside your office. Well, we all have our weaknesses.
An expensive obsession, surely, for a station master. It is none of your business. I occasionally attend the races with my colleagues. And anyway, that's my private life. There was a gentleman of Mexican origin, I believe, in the waiting room. Did you notice him? What? A Mexican? Here in the back of beyond? Are you quite sure about that? Did any passengers leave or board the train last night? No. I saw no one as usual. I reported the train's passage by telegraph. Just the same as all the other nights. It appears that you may be at risk of some flooding along the line here. You mean that the whole bloody lake is at our feet? Quite so. But it is strange, because according to my map there should be a quarry here, and behind that the lake. How should I know? I only arrived here a few months ago. And where did you work before that? I was working in Nottingham, but I asked for a quieter place, so they transferred me here. Life is cheaper. I can't really complain. Goodbye, sir. It is obvious that we cannot inspect the quarry. Instead, we can check the beach area around the flooded lake. You'll find nothing interesting here, I'm afraid. Секунду, я открою циферку. Так. Что ты застрял? Ничего не нужно идти в воду. І забігти не можу. Нічого цікавого немає. Забути багато. Railway post bags. This post bag belongs to the station master. Адвокатська контора Корвела Мейн Роуд, Бромлі, Лондон. У відповідь на останнє письмове попередження хочу запевнити вас, що невдовзі я виконую усі свої боргові зобов'язання з розточкою. З повагою, Едвард Дафф. Лист дружині. Взяти. The station master appears to have found himself in some financial trouble. Альпін-стріт, 7, Босфорд, Ноттінгемшир. Люба моя, будь ласка, повір мені цього разу. Незабаром я матиму більш ніж достатньо грошей, щоб погасити кредит за будинок. Це лише питання кількох днів. Ти можеш продовжувати жити з будинку без мене, якщо бажаєш.
Будь ласка, пам'ятай, що я досі піклуюся про тебе і сподіваюся, що колись ти побачиш мене попри все тихо, що я заподіяв тобі останніми роками. Твій Едвард. Окей, лол. Тобто він намагався ставками повернути собі гроші. Ну, дуже тупо. Пляж. Ага. Добре, але перед тим як вибрати пляж, може... поговоримо там з цього чувака. З цим чуваком. Ну все, відправляємося. Чух. Ой, точніше, ми ж на кайбі, якого там... According to this document, you have insurance for your prototype. Oh, thank God. Where did you find it? Near the telegraph station.
I must have lost it when I tried to send a message, which I was prevented from doing. I apologise for that, but regulations state that public access to the telegraph is strictly prohibited. Upon my word, you keep on digging that hole of yours. You have no idea who I am. I see that you kept your gripsack with you. Why don't you leave it in the luggage room? I've had other things to think about. I lost my prototype, and this idiot station master just stands here doing nothing to help. Oh, but... Well, that won't do at all. Station Master, I believe that the regulations state that any passenger luggage should be taken to the luggage room. I'll do it right away, sir. Sorry, sir. This Robinson is quite a character. We should learn more about him. I will not move from here until I receive my refund. This gripsack belongs to Mr. Robinson. I think we should open it, Holmes. This is what they call force majeure. I'll keep watch. Of course. Знову цей дивний замок. Магия винограда. Делает историю. Look, Watson. A bundle of contracts. Very suspicious. We should study them carefully. Я цілій кузі компанії продав свій прототип. Якщо точно, раз, два, три, чотирьом компаніям. Mr. Robinson is the seller. An exclusive sales contract. Yet another exclusive. Mr. Robinson is the seller. Mr. Robinson is the seller. Yet another exclusive sales contract.
yet another exclusives. Mr. Robinson is the seller. Well, it is very clear that this Mr. Robinson received prepayments from various people for his machine. То він шахрай, це очевидно. Через втрату свого пристрою містер Робінсон отримає багато легких грошей завдяки страховці та численним шахрайським угодам про монопольний продаж. Ну, можна ще, в принципі, поздогадуватись над чимось подумати. Багато бажаючих придбати винахід. Містер Робінсон, так він спланував це ж грайство, але втратив набагато більше, ніж міг отримати. Страховка не покриє загальну вартість продукту, та ні, він шахрай. Ну і добре. Досить. Ну я трохи вже занадто довго граю, ну ладно. Я, мабуть, ще півгодини пограю. Давайте... Ще подивимося, які у нас там докази залишилися. Лопати, так? Честерфілд нам треба відвідати з ними. Йдемо зразу до начальника станції. Клінічки. Не сюди походу. Не сюди. Ой, блін, що? Все-таки туди. Тобто сюди. Ні, не сюди. Блін. Куди? Якось треба туди потрапити, де там щось не помітно.
Кат-сцена. You have quite a number of dirty tools lying around here. Ah, yes. Well, thank you for reminding me. I should clean them. Although, might be easier to put them outside. Seems it might start raining soon. I meant, what were they used for? Some workers come here and borrowed them from me. They wanted to lift the edge of the railway to one of the stations on the line, so that the water wouldn't come in too close. Who were these workers? Well, they didn't seem to be from the company, but they was fine lads. They invited me to share a drink, and whatever it was, it had a kick to it. They wasn't English. No, I don't believe so. But see, they knew just what a man needed to brighten up his dull evening. A fake train. Ha! What a clever and devilish trick. Ah, will I ever get any peace? Ah, will I ever get any peace? A telegraph. A telegraph. Які вони відношення мають до Честерфілда тоді? Тоді вони краще б до кастері взяли лопати і пішли б сюди в кар'єру і взяли, проломили там цю діру чи що, прокопали яму, коротше, щоб затопити кар'єру. Йдемо на пляж, коротше. Ну все, тепер я вже точно, якщо там через 20 хвилин я не розгадаю цю задачку, я, коротше, виключаюсь. Бо я вже втомився. Here we are at the beach that is located near the quarry and Doncaster station. It doesn't look like a very good place to rest. These traces were made by a carriage. Look. The vehicle pressed this stone into the ground. It would have been quite heavy. The distance between the tracks is about 6 feet 7 inches. These traces are relatively fresh and were made by a large truck loaded with materials. The traces found at the disassembled shed near Evesham and at the lake were from the same vehicle.
I'm always wondering what's on your mind, Holmes. Нарешті щось A нам. fake train. Ha! What a clever and devilish trick. This place was abandoned fairly recently. Observing the coastline and the moored boats, we are able to see that the lake's water level dropped. The lake has flooded the quarry. The dam was probably breached. Левий шильдик. A label with the name Las Zarpas. Гляньте пляж виконано. І що нам тепер робить? Я зрозумів. Для початку йдемо в архів. Це його портативний диск. Відкриття першої електричної залізниці, закон про банкрутство 1873 року. Фені засудили за вбивство банкрутства Доусона і Нелігана. Я думаю, що це якось пов'язано. My search should be focused upon the name Las Zarpas. My search should be focused upon the name. My search should be focused upon the name Las Zarpas.
My search should be focused upon the name. My search should be focused upon the name Las Zarpas. Блін, я хз. У нас є окрім газет ще щось. Лазарпас. Перший Лазарпас. Лідер у галузі вантажних перевезень. Компанія Лазарпас входить до мексиканського консорціуму Каракаль, що спеціалізується на транспортуванні та постачанні гірської сфери. Окей. Продовжимо. Here it is. Мексиканці не поділили щось з чилійцями, ясно. Ще завдання виходить, щось пропустив на цих двох місцях. Огляньте бічну залізничну гілку, яка починається на стрілці, і огляньте бічну залізничну гілку, що веде зі станції між Честерфілдом і Шимом Кор'єром. I'm always wondering what's on your mind, Holmes. Значить, тут ми маємо знайти гілку, яка йде в воду у кар'єр. Побігли. Може десь далі тобі. Десь нема тут нічого. Дай пройти. Блін. Дайте буде те саме, мабуть. А ні, дивіться, тут теж є гілка.
This railway branch should lead to the quarry. Let us take a look. The switch is rusted, but it still works. Рейки. Що там? The rail is rusted and looks old, but the railway is still usable. The railway ends here. That is strange. Поїзд могли втопити, вже ж. Не проїжджав Честерфілд. Ну, в принципі, як і могли втопити, бо немає рейлів.
чесно кажучи. Ой, я что за реалистичное дело, коли починається на стрілці. Я це зробив, начебто. Далеко можна просто бігти, дивіться. То може мені треба сюди піти? This road should go in the same direction as the railway. Але я не можу туди піти, бо... A fake train. Ha! What a clever and devilish trick. What the fuck? Я тут не можу забратися. Тут в кущах я нічого не можу побачити. А може треба яву включити? Блін, та що ж це таке? The switch is rusted, but it still works. Коротше, може мені треба бившим піти. Може вони про іншу стрілку говорять. Бо тут, по-моєму, я вже все дослідив, тут нічого більше не хочу дивитися, досліджувати. В принципі, Робінсон не бути своїм учасником. Просто. Свій теж хороший.
Сорян за цей шум. До речі, а що там щодо документів? Точніше речей, доказів. Бачите? Нічого нема такого, що можна взаємодіяти з чимось там. Немає сенсу навіть шукати цього господаря стації. Керівника станції. Ось він. The entire train has disappeared. It's a disaster. Ну і стрілка теж, стрілка правильно. A fake train. Ha! What a clever and devilish trick. Коротше, я задовбався. На сьогодні я думаю, що досить, бо я не знаю, що далі робити. This road should lead to the town of Evesham. Ну все, коротше, досить. Добре. Дякую всім за перегляд. Було дуже приємно, що ви з нами. Напишіть в коментарі плюсики, якщо ви додивились до кінця. Буде дуже приємно, що хтось це дивиться. Ну і напишіть, як вам ця гра, якщо хочете. Дякую, до побачення, до наступних зустрічей.